Вітаю, друзі, це Євгенія, і ви на каналі «В'язана мрія». Так, у нас сьогодні неймовірно спекотна погода, а чим займаюся я? Я закінчила свою шаль, зимову шаль, дуже теплу, дуже ніжну, дуже затишну, легку, приємну, у всіх відносинах гарну та красиву. Я дуже нею задоволена. Ось такі прям враження у мене. І я з вами із задоволенням ними ділюся. Отже, чому шаль? Тому що це дуже зручно. Я полюбляю сидіти десь у креслі, загорнутися в теплу затишну шаль, в'язати, дивитися фільми, читати, аби що робити, бо це дуже-дуже тепло, це жіночно, це романтично, це ніжно. Важко сказати, які епітети неможливо підібрати, такі жіночні, легкі, ніжні до цієї річі, цього аксесуару жіночого. Це дійсно дуже-дуже красива, дуже-дуже дуже потрібна кожній річ, як на мене. Звісно, як на мене, це отаке моє враження. Отже, що стосується саме цієї шалі? В мене колись була дуже схожа на неї, але з інших ниточок я в'язала точно так, як було в журналі, звідки я і взяла оцей візерунок, цю ідею. Зараз я вам покажу цей журнал. Ось, друзі, бачите, це журнал Мод Рукоділі. Ось тут ця шаль пов'язана, як на мене, з акрилу. І коли я першу свою таку шаль зв'язала, вона теж була з акрилу, досить така товста, тепла. Незважаючи на те, що акрил для шалі, взагалі-то акрил дуже гарно пасує, підходить, тому що акрил невибагливий, він дуже гарно прасується, стирається, ой, вибачте, переться. Так, і він не втрачає свого вигляду. І він, хоч і без додавання вовни, він все одно теплий. І свою першу шаль я зв'язала саме таку, але рожеву. Вона в мене була рожева, так, було 3 квадрати. І три трикутника. Ось так, вона саме так з китицями і вона і виглядала. Що я можу сказати про цей журнал? Тут написали, що потрібно в'язати гачком номер 3, але ні. З більш товстої пряжі треба в'язати гачком номер 4, щоб отримати ось такий результат. Але я взяла геть інші ниточки цього разу. Я вирішила, що шаль має бути трошки легша і трошки тепліша. І у мене це Alize Angora Gold. Гарні ниточки, гарний метраж, дуже гарний, 550 метрів. До речі, відгук про ці ниточки, як про будь-які інші, які я, власне, сама купувала і сама з них в'язала, ви можете подивитися на моєму каналі, там вже назбиралося доволі багато відео про ниточки. Ось 550 метрів на 100 грамів. Дуже гарний метраж, це дійсно того варте. А також 80% акрилу і 20% вовни. Це добре, вона ще більш тепла, вона дуже легко, ниточка тоненька, її набагато вистачає. У мене пішло 3 таких моточки, повних 3 моточки. Там, ось такий клубочок маленький залишився, але то вже не суть. Отже, це що стосується ниточок. Що ще хочу сказати? Вовна робить цю шаль дуже теплою, а акрил дуже носкою, невибагливою. Це просто бінго поєднання якості і невибагливості.
Якщо будете в'язати шаль будь-яку легку, більш кружевну, ніж ця, то сміливо вибирайте, обирайте Alize Angora Gold, і ви не пошкодуєте про це. Що ще я скажу? Але не варто робити з цієї пряжі китиці. Я не робила для цієї шалі китиці, вона без китиць. Тільки ось по краю тут обв'язка йде. Ось обв'язка зроблена по периметру шалі. І цього досить, адже все ж таки 20% вовни такої пухнастої, як ангора, ну, є такий ризик, що от ті самі китиці, вони зваляються і будуть, ну, дуже негарно виглядати, особливо після того, як ви вперше випрете цю річ в машинці. А це можна прати в машинці і можна просувати праскою на режимі одиничка. Що я робила в моїх відео-шортс, можна це побачити. Нагадаю, що своїми процесами я майже кожного дня ділюся у відео-шортс. А так як YouTube не пропонує моїм підписникам відео-шортс, так як велике відео більше минути, то заходьте та дивіться самі. Там багато чого цікавого я викладаю майже кожного дня. Отже, китиць тут немає, і вам не раджу їх робити саме з цих ниточок. Але якщо от я першого разу зв'язала закрило, то от закрило взагалі то можна. Він не сплутається, не зваляється, все буде добре, і китиці будуть виглядати дуже гарно. Отже, друзі, отака зимова обновка в мене є. Саме на цю шаль у мене пішло 10 ось таких квадратів. Зараз покажу. 10 повних квадратів і 6 трикутників. На відміну, нагадаю, в журналі було 3 трикутники, 3 квадрати, вибачте, і 4 трикутники. В мене пішло більше. Я в'язала гачком номер 3. Вона дуже-дуже легка, незважаючи на те, що тут 300 грамів. Це так немало, я скажу, для в'язаної речі, але це ніяк не відчувається на тілі. Навпаки, дуже приємно загорнутися. Вона дуже велика, дуже-дуже така гарна. Спочатку я зв'язала трошки меншу, і це було щось таке посередині між бактусом і шалею. Я зрозуміла, що це не те, що я хотіла. Я хотіла щось дуже велике, і тому дов'язала ще 4 квадрати, один трикутник і з'єднала все це. Отже, у другій половині мого відео ви побачите фрагменти в'язання самих таких головних частини цієї шалі. Тобто ось квітка об'ємна, така гарна квітка об'ємна, як її в'язати, як поєднувати деталі, як їх просувати. Все це ви побачите у другій половині, а також я залишу наприкінці відео схему цієї шалі. Якщо в Ютубі вам не дуже зручно робити скріншоти та забирати ось схему, то ви можете завжди знайти схему на моєму телеграм-каналі. Посилання я залишу у коментах або в описі до відео. Дивіться знизу, там все побачите. До речі, телеграм-канал – це дуже-дуже зручна річ, щоб спілкуватися одна з одною, не тільки про в'язання, а про будь-що. Дівчатки, не втрачайте час, переходьте, ми можемо завжди з вами поспілкуватися. Також, друзі, я хочу сказати вам, що я є ще в TikTok, і там також маю назву «В'язана мрія», як і тут у Ютубі. Але на відміну від Ютубу та Тіктоку, я викладаю там не тільки своє в'язане життя, в'язальне життя, якщо можна так сказати, але і багато-багато чого іншого, і рецепти, і мої домашні квіти, і домашні улюбленці. Ну, багато чого. Це такий канал про все, про все, про все, що стосується мене, що мене цікавить і що я
що я влюбляю. Отже, друзі, з першою частиною, я вважаю, ми покінчили. А далі, далі все вже це інструкції, як в'язати ту або іншу деталь. Отже, друзі, я вважаю, що з описом я справилась. Тепер дивіться, як саме це все робити. Ми робимо, по-перше, ланцюжок із 4 повітряних петельок. Ось так, а потім замикаємо їх в коло. Після чого робимо перший рядочок нашої квітки майбутньої. Візерунок цієї квітки, тобто схему, ви можете знайти на моєму телеграм-каналі. Я там його залишу. Побачите, зможете зв'язати квітку, керуючись цією схемою. Отже, ми робимо перший ярус. Замкнули ланцюжок в коло. І робимо ось так. Один стовпчик з одним накидом. Потім 3 повітряні петельки і знову стовпчик з одним накидом. Ось таких арочок в ітозі у нас має бути рівно 8, стільки, скільки пелюсток у нашому фрагменті, який ось зараз ви бачите на відео, ось великий в мене лежить на задньому плані. Ось зараз я закінчу в'язати перший ярус. До речі, я підхватую ниточку, ось ниточку основи. Так, ось майже 8 арочок. Так, я підхватую ниточку і тільки потім я відріжу ниточку, з якої я почала, хвостик. Так би мовити, ось той самий хвостик. Так, зараз я буду з'єднувати вже другий ярус нашої квіточки. Ось. Третю петельку, гачок, петелька, ось я з'єднала цей самий ярус. Тепер у нас йдуть перші пелюсточки першого ярусу квітку. Так, ось. В кожну арочку ми робимо 5 стовпчиків з одним накидом, ось так, прив'язуємо по 5 стовпчиків кожну арочку. Потім, коли ми прив'язали ці 5 стовпчиків, під оцей один стовпчик з одним накидом, під ножку арочки, так скажемо, опору арочки, ми закріплюємо одним стовпчиком без накиду нашу пелюстку і робимо наступну пелюстку. Як бачите, це зовсім-зовсім не складно. Знову 5 стовпчиків з одним накидом. Потім арочку ось так підхопили, стовпчик без накиду і наступну арочку знову. Зараз підтягну ниточку і буде знову 5 стовпчиків з одним накидом. І так весь цей рядочок. Ну ось перші пелюстки, які у нас вийшли, дуже гарні, дуже об'ємні. Так, а тепер ми мусимо зробити другий ярус отих самих дуже гарних пелюсточок, щоб наша квітка виглядала дуже об'ємною та гарною. Ось тепер ми робимо 4 повітряні петельки, ось так. І приєднуємо їх до ось цього стовпчика з одним накидом під першим ярусом пелюсток. Ось так, знову 4 повітряні петельки і знову приєднуємо їх під першим ярусом. Не дуже зручно, але результат того вартий. Ось приєднали і знову 4 повітряні петельки і так до кінця всього рядочку. Ми ось так робимо основу для майбутнього другого рядочку пелюсток. Наприкінці цього рядочку ми з'єднюємо ось так останню арочку, ось стовпчиком без накиду. Ось так з'єднюємо і переходимо далі до в'язання
другого рядочку наших пелюсток. Ось ми маємо арочки, основи для другого рядочку. На них ми будемо в'язати наші пелюстки. Знову ми робимо один стовпчик з одним накидом. Всього на арочці у нас буде 7 стовпчиків з одним накидом. На кожній арочці 7 стовпчиків з одним накидом. І знову ми будемо замикати ось ці пелюстки на основі арки, підхоплюючи ось цей стовпчик. Зараз ви подивитесь. Я закінчу пелюстку. Ось я підхоплюю основу арки. Ось. І я закінчила пелюстку. Тепер переходжу до наступної пелюсточки. І знову один стовпчик з одним накидом. Всього їх буде 7. І знову я закінчу пелюстку, замкнувши в'язання на основі арочки. Ось цей рядок 7 стовпчиків з одним накидом. Бачите? Ось я роблю 7 стовпчиків і замикаю в'язання, замикаючи його стовпчиком без накиду. Ось так. Ось що у нас виходить. І там мій помічник маленький отось гігікає там за кадром. Ну, мабуть, йому дуже подобається. Отже, друзі, так робимо до кінця цього рядочку. Ну, ось, друзі, я закінчую друге коло пелюсток. Ось. Знову стовпчиком без накиду. І ось така гарна квіточка у мене вийшла. Це серце моєї шалі, кожного елементу.